Привіт усім! Сьогодні буде недовге відео, в якому я розкажу про плагіни, які я використовую при написанні свого лоу-фаю. Вони є, напевно, в усіх моїх лоу-фай треках, і я залюбки з вами поділюсь ними. А перед тим як почати, я хотів би сказати, що попереднє відео, де я роблю ремікс на Гаррі Поттера, YouTube чомусь не сильно просунув. Тому, якщо ви додивитесь це відео з плагінами до кінця, обов'язково перейдіть і подивіться попереднє. Отже, розповім про плагіни. Це насправді не якийсь топ-5 моїх плагінів, це просто ті, які я люблю використовувати, які мені подобаються, які зрозумілі. І почнемо, напевно, з Launch Lizard. Дуже класні клавіші. Це буквально перший пресет. І він вже дуже кайфово звучить. Є класні зрозумілі крутилки, компресор, еквалайзер, можемо зрізати частоти, які потрібні, ділей. Також ефект хорусу. Реверберація, і взагалі мені Launch Lizard подобається тим, що є дуже приємне ось це тремоло, коли звук панорамується між двома вухами, і його тут зручно налаштовувати, тобто є рейт. Типу, скільки разів за конкретний проміжок часу воно перескакує з вуха в вухо. І глибина. Тобто, наскільки сильно воно заглиблюється. Також крутилка Hammer, як в багатьох клавішних плагінах. Це типу молоточки, які стукають. Ручка тону. Можна такий більш м'який звук накрутити. Також тайнбар, це типу, наскільки я розумію, товщина ноти. І різні типу характер звуку, різні типи підсилення. Наступний плагін я побачив буквально недавно, він називається Lo-Fi Panda і подобається мені за те, що є велика кількість інструментів, велика кількість цікавих пресетів, і він якраз один із тих плагінів, в якому можна леєрити декілька звуків, поєднувати їх. Наприклад, ми беремо ось такі клавіші з такою трохи довгою атакою. І можемо поєднати ці клавіші, наприклад, з іншими, в яких атака буде одразу. Можна це все налаштувати, як вам подобається. Або можемо, наприклад, з якимось педом. Можна повністю налаштувати і панораму окремо цих двох звуків, і гучність. Також є всі потрібні зрозумілі нам налаштування, окремо є фікси, ділеї, реверби, все, що нам потрібно, щоб зробити якраз так, як нам потрібно. І багато, в принципі, реально прикольних пресетів. Є, звісно, такі собі, наприклад, наскільки я пам'ятаю, типу саксофони тут були, брас. Вони прям такі дешманські, мені не дуже подобаються, але якісь флейти є прям цікаві варіанти, тому обов'язково подивіться. Далі розкажу про декілька своїх улюблених бібліотек ВКонтакті. Контакт однозначно топ для написання музики, і мені прям подобається Noirfeld, теж піаніно, клавіші. Дуже приємні за звучанням, і коли я пишу основу, то я частіше за все використовую або Labs, Spitfire, або якраз таки Noirfeld. Є теж приємні пресети, мені подобається Dusky. Такий трошки гулкий. Можна накрутити типу Color, крайня точка Soft і Hard. Тобто те, наскільки, як ми натискаємо на клавіші. Також
трошки тональних відтінків додати, динаміка, можна реверб. Коротше, прям топ. Поки я не купив собі електрогітару, я користуюсь Electric Sunburst Deluxe. Теж дуже прикольна бібліотека. Є різні пресети. Мені особисто подобається Pure. Є прям треки, в які вона дуже класно вписується. Можна, звісно, інші накрутити, але я такий лінивий, мені подобається користуватися тими пресетами, які вже накрутили до мене. То все були платні плагіни, які, напевно, важче буде скачати безкоштовно, але от якраз класний варіант, 1000 разів казав і 1000 ще буду казати. Це Labs, Spitfire Audio, всі безкоштовні бібліотеки звуків. Тисячу варіантів, знову ж таки, безкоштовно, і з цього можна починати. Є ось прям прикольні атмосфери різні. Неприкольна атмосфера. Давайте іншу подивимось. Ну, це вже буде краще. Однозначний топ. Раніше для того, щоб прописати бас в своїх треках, частіше за все я використовував Hybrid. Тут є класний пресет, називається Soft Soul Bass. І на мене попливало те, що він використовувався в треці Steven Universe, який зараз має майже 52 мільйона прослуховувань. Це дуже too much, і він мені подобався певний час. Він такий незастий, приємний. Але з часом я перейшов на Trillian, це мій топ. Реально дуже крутий плагін, я вже про нього розповідав, він до 100 біса важить, в ньому дуже велика кількість звуків, є акустичні баси, різні типу контрабаси. Прям такий задротський плагін, але в ньому можна дуже багато цікавих звуків знайти. Що я б порадив, коли ви знаходите звук, цей плагін від Spectrasonics, і так як у них реально багато, від них, до речі, і Omnisfera, велика кількість звуків, тому ви, коли знаходите те, що вам подобається, ви можете просто ось так натиснути сортувати, рейтинг, і після цього дати тому звуку, який вам сподобався, 5 зірочок. Після цього він буде показуватися в вашому топі. От можемо побачити, що в мене зараз три звучки. Щось типу такого. І ви додаєте в свої улюблені, тому що потім ви його не знайдете. Ну і давайте поговоримо про плагіни для обробки звуку, щоб надати характерну лоу-файну звучанню. Ось такий у нас є семпл. Однозначно топ це RC20 Retrocolor. Знову ж таки, клацаємо всі пресети і шукаємо той, який нам подобається. Давайте візьмемо цей перший, трошки розповім, як він працює. Він мені взагалі подобається за те, що тут візуально над кожною цією педалькою показується, як воно рухається, як рухається наш звук. Типу, з цього вже стає щось зрозуміло. Давайте ці вимкнемо всі. Тут додаємо вініловий шум, є варіанти різного типу, є касетне шуміння різних типів програвачів.
Також наскільки воно таке рівномірне, чи воно в якийсь момент з'являється і затухає. Тон цього шуршання, більш високі частоти чи більш низькі будуть звучати. Після цього є вабл. Таке тремтіння нашої струни, грубо кажучи. Тут співвідношення різних параметрів. Тут, наприклад, це вав до флатера. І бачимо одразу візуально, що воно відображається так, як воно є насправді. Потім частота ось цього коливання, рейт одного і іншого ефекту, і наскільки ми додаємо цей ефект до нашого міксу, до нашого семплу. Також у нас є distortion. Можна обрати, в якому частотному діапазоні будемо приміняти цей ефект. Різні види дісторшену. Типу додає приємного такого перегрузу і можна накрутити таку прям лампову теплоту аналогову. Це класно використовувати так само, як і сатуратор. Це додає звуку таких певних цікавих артефактів, яких раніше не було. Далі у нас є digital, типу Digital Noise. Зараз я в процесі роблю один трек на космічну тематику, і там ця штучка заходить прямо на ура. Можна додати трохи типу гладкості smooth. Бачимо, що більш плавно ось ця лінія стає. Є Space. Це типу реверберації якоїсь цікавої, хитрої. Я до кінця не розібрався, як це працює разом з Magnetic. Це дві, наскільки я зрозумів, взаємопов'язані штуки. Тут просто вже крутите, як вам подобається. А ще я люблю автоматизовувати кожну із цих ручок. Це якраз дає нам варіативності і цікавості в звучанні нашому треку. Можемо, наприклад, автоматизувати ось цей момент. Щоб у нас ось цей ефект вабл, наприклад, ми хочемо, щоб він у нас був саме в останньому акорді ось цього такту. Тому ми переходимо в режим автоматизації, далі в плагін, тягнемо ось цю ручку, і після цього можемо намалювати ось таку криву, де, наприклад, ми хочемо, щоб з цього моменту наш ефект додався ось десь так наполовину. І після цього давайте, щоб він знову зник. І переходимо в плагін. Можемо побачити, що от в цьому проміжку часу він якраз змінює свої параметри. Так само можна автоматизувати будь-що. Можемо, наприклад, ще автоматизувати high-pass фільтр. Тобто давайте в якомусь моменті ми його поставимо прям низько. Типу ось тут. І він у нас буде з'являтись. Давайте з цього моменту можемо натиснути Alt і потягнути вниз, і наша крива буде такою більш плавною. Чуємо, що наш звук так плавно з'являється. Це відображається якраз ось тут. І так можна з будь-якою крутилкою робити. Також я люблю використовувати при обробці плагін, який називається Fresh Air. Він додає приємного такого світлого звучання, додає яскравості, трошки соковитості, високі середні частоти. Це топчик. Я знаю, що його навіть часто вішають на мастер, і біти прям реально краще починають звучати, більш так соковито і цікаво.
А ще останнім часом я люблю користуватись плагіном Super VHS Baby Audio. Все, що потрібно зробити, просто натиснути кнопку магія і робиться якась магія. Це типу ефекту хорусу, але більш така цікава варіація. Обов'язково поклацайте, можна реально цікаві штуки робити. І так само можна це все автоматизувати. Ну і наостанок у нас залишився плагін, називається касет. Також класний плагін додає ось цього звучання з касети, зі старого програвача. Я часто накидаю його на свої ударні. Ось так звучить без цього плагіну. Ось так з ним. Є цікаві пресети, він додає ударні взагалі прикольних артефактів, теж можна накрутити. І тут є пресет, наскільки я пам'ятаю, прям так і називається Lo-Fi Drums. Є треки, де прям можна дуже класно, дуже в тему обробити свої ударні, надаючи ось такого дасті, ось цієї пилючності, як в бумбепі часто використовують. Ось такими плагінами я користуюсь при написанні своїх лоу-фай бітів, і я надіюсь, що ти відмітив для себе якісь цікаві моменти. І було б дуже класно, якби ти написав в коментарях свій топ-5, топ-3 плагінів, які ти використовуєш при створенні своєї музики, оскільки я постійно знаходжусь в пошуку якихось прикольних нових звуків, і мені було б це справді цікаво. А ще не забувай підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і до зустрічі!